Вони – наші герої. Василь Косюк, Микола Капланчук і Богдан Лавришин – це ті троє хлопців із Надвірнянського району, які, захищаючи Україну на Сході, отримали поранення і нині потребують тривалого лікування. Тим, що поранені, в них всіх вогнепальне поранення, опіки, є осколкові поранення тіла і кінцівок, які дуже важко гояться. Тому, звичайно, лікування і реабілітація потрібна практично всім бійцям. На Прикарпатті відбувається ряд заходів на допомогу учасникам АТО. Підтримати своїх бійців вирішили і у Надвірній, організувавши благодійний концерт симфонічного оркестру Івано-Франківської обласної філармонії. Власне, ми тут для того, щоб демонструвати, що наша прикарпатська громада єдина зі своїми бійцями. Ми нікого не залишаємо без уваги, без допомоги. Я хочу сказати, що вже багато є свідчень того, наскільки наші люди вже тверді, наскільки вони здатні прийнятися і допомогти. І сьогодні зайвий привід переконатися у тому, що ми, власне, таки є. Сьогодні цей творчий колектив часто бере участь у подібного роду заходах. Диригент оркестру каже, митці не можуть стояти осторонь подій в Україні, теж долучаються до підтримки армії. Оркестр вважає, і в філармонії взагалі ми всі вважаємо, що це дуже благородна мета, і нам за честь, що ми до неї долучаємося, до цієї акції. Неабияк підтримав цей захід і народний депутат України Юрій Дерев'янко. Народний депутат України Юрій Дерев'янко підтримав охоче цей захід. Такі концерти відбуваються по всій області, це вже третій концерт. Був у місті Калуш, Івано-Франківську і, звичайно, у Надвірні. Петро Андрейчук – один з тих, хто знаходився у епіцентрі воєнних подій на сході України. Сам був поранений під Волновахою. Зізнається, гра симфонічного оркестру хвилює, але й дає натхнення, бо думки про минуле сумні. Це дуже важливо, бо то психологічно розгружає мозок. Просто вже стараєшся про то не думати, про ті вбивства, про те, як прикладають до голови автомати, пістолети, як виводять полонених, як ними знущаються, як їх б'ють, не дають їсти, ні пити. І це дуже важливо. Зібрані під час концерту кошти поділять порівну для трьох поранених бійців із Надвірнянщини і передадуть їм особисто на потреби лікування.